Мій Бог, нехай говорять, що тебе нема, і що тебе фантазія створила, а я одне лиш знаю, не дарма моя душа тебе так полюбила. І хто б мене переконати зміг із тих, ким ти зневажений донині, що подвиг твій лише легенда і міф, і що в крові твоїй нема спасіння. Коли моя обновлена душа твою небесну близість відчуває, коли любов твоя, твоя краса моє єство собою обнімає. І щось у мені розтало, наче лід, і збігло з серця, мов вода весною, коли впав погляд на кривавий слід, на хрест, що заступив мене собою. Байдужою я бути не могла, припала щиро, тілом і душою, і волю я сльозам тоді своїм дала, і стала я навік тоді твоєю. І хто б мене переконати зміг із тих, хто християн звуть темнотою, хто не спинився біля ніг твоїх на мить, хто ні хвилини не побув з тобою. Мені науки спалахів ясніш та темнота, без неї я не можу, і де вона, там краще мені ніж, там, де ім'я не згадується, Боже. Я за таку всім серцем темноту, ту, що на розум світло проливає, життя сповняє змістом, ту святу, чудову темноту благословляю. Її сяйву тільки завдяки сьогодні називаю тих братами, хто свої кращі молоді роки служив гріху, тепер Ісуса знає. І тільки Він, Христос єдиний зміг, в життя втрутивши щастям освітити, то як же ж я повірю, що то міф, і що без Бога зміст якийсь є жити? Благословенний муж, скорботи й мук, тебе й донині світ не розуміє, твій і сьогодні несміливий стук до їх сердець, і ти війти не смієш. Ти і сьогодні простягаєш їм, готовий взяти всіх в обійми руки. Невже ж, Христе, перед лицем твоїм не почастішають їх серця стуки? І винуватця їхнього буття, і добростану не признають Богом. Невже ж боротись будуть все життя з тим, хто для них не пожалів нічого? Слава нашому Богові! Амінь.